зараз зупинити буде неможливо, тому що коли ви маєте ситуацію з цифрами, маєте на увазі все, що знаходиться в неті, вважайте, що воно знаходиться в відкритому доступі. От. Питання тільки часу, коли до цих документів доберуться ті чи інші служби. Китайського озброєння ми зараз на нашому фронті не бачимо. Як тільки це відбудеться, відразу проінформуємо суспільство, проінформуємо світ. Але, виходячи з глобальних питань Китаю, ми не бачимо сьогодні, для чого він має постачати зброю Російській Федерації. Обіцяні Словаччиною винищувачі вже в Україні. Тепер 13 літаків готові стати на захист українського неба. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Перші 4 винищувачі МіГ-29 передали українським пілотам ще у березні. Днями Україна отримала ще 9 літаків. З міркувань безпеки винищувачі транспортували наземним шляхом. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь зазначив, ці літаки істотно посилять захист українського неба. Раніше стало відомо, що перша група словацьких винищувачів уже оборонить Харківщину. А Італія передала і планує передати Україні найближчим часом загалом 60 самохідних артилерійських гаубиць М109. Про це стало відомо італійському виданню «Ля Републіка». За його інформацією, десятки гаубиць відремонтували коштом США і деякі з них вже перебувають на передовій. Рішення про передачу цих систем ухвалив уряд ще Маріо Драгі. Крім того, Італія спільно з Францією обіцяла передати нашій державі комплекси «Самті Мамба». Ймовірно, українські військові вже пройшли навчання на них. Ще майже 6 сотень загарбників стали добривом для українських чорноземів. Оновлені втрати московитів оприлюднив Генеральний штаб. Отож, від початку повномасштабного вторгнення сили оборони знищили вже понад 182 тисячі російських військових. Спопалили також 7 танків країни-терористки. Відправили також на капітальний ремонт 4 бойових броньованих машини. Більше не загрожують Україні ще 9 артилерійських систем ворога. В росіян тепер на один комплекс протиповітряної оборони менше. Небесна варта Збройних сил України напередодні примусово приземлила ще 8 безпілотників-окупантів. Купкою залізяча на полі бою спочиває ще 14 одиниць автомобільної техніки, а також 2 одиниці спеціальної техніки ворога. Напередодні ворог 42 рази бив по території України з неба, 25 разів цілив ракетами і здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За даними Генерального штабу, українські воїни зупинили навалу московитів на 4 напрямках фронту. Зокрема, противник безуспішно наступав неподалік Спірного, це Донецька область. Противник зазнає чималих втрат. Проте продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію на зазначених напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та по зенітно-ракетному комплексу окупантів. Дочекалися блекауту, але поки що лише у Білгороді. У прикордонні з Україною Російській області знову було гучно. Надвечір неділі пролунав вибух на електричній підстанції. В деяких районах міста зникло світло, а згодом і вода. Тамтешня влада офіційно підтвердила 2 пожежі, і буцімто обидві вдалося загасити. Про постраждалих не повідомляють, звісно ж. Російські пропагандисти одразу ж заявили про атаку українського дрона. Раніше, минулого тижня, росіяни повідомляли, що українські безпілотники буцімто безуспішно намагались атакувати Білгородський аеропорт. Безсонною була ніч в російському Курську. Там пролунали 2 гучних вибухи. Місцева влада ще не підтвердила цю інформацію, але в українських соцмережах глузують. Курськ перехопив естафету Білгорода і отримав великодні вітання від Збройних сил. Ух, є!
Окупанти не облишають спроб узяти Бахмут, попри те, що виснажуються і втрачають тут багато своєї живої сили. Бої не вщухають і довкола міста. Росіяни не полишають спроб оточити його. Для українських оборонців утримування міста – це спосіб не допустити таких руйнувань у Костянтинівці, Краматорську і Слов'янську. Євгенія Китаєва бачила, як працюють мінометники на південно-західній околиці Бахмуту. Асфальтовані дороги під величезним шаром землі. Довкола вирви від снарядів різних калібрів. На узбіччях побиті та згорілі автівки. Будинки, які трапляються дорогою, пошкоджені або ж зруйновані вщент. Життя в цих місцях вже немає. Це південно-західні підступи до міста Бахмут. Приїжджаємо до мінометників 93-ї бригади. Вони швидко супроводжують нас під накриття. Ховають не від дощу, який заливає Донеччину вже кілька днів, а від ворожих пташок. За кілька хвилин до нашого приїзду окупанти обстріляли бійців з забороненими снарядами. На війні проти України росіяни використовують касетні боєприпаси ще радянських часів, але з сучасними елементами. Всередині такого боєприпасу величезна кількість шрапнелі. Це сотні вражаючих елементів. Гвіздочки такі. Які то розкидає міна, яка розривається на висоті. Ну, це в основному приміняється на піхоту. Шкіру воно пробиває? Так, да, да. Воно заганяється в плоть. Воно, може, і не вб'є, але повредить добре. Україна не раз заявляла про докази використання Федерацією забороненої зброї і наголошувала, що це є воєнним злочином. Утім, Росія за собою воєнних злочинів не визнає. Така шрапнель заборонена. Ну, каже, що да, що ми такого не приміняли. Окрім шрапнелю, окупанти тут активно використовують фосфорні боєприпаси. Один із таких розривається під час нашої розмови. Розгледіти шматки фосфору в небі не вдається. Їх добре видно вночі. А ви по звуку їх відрізали? Да. Ну, скільки вже роботи? А є сенс під час дощу використовувати такі боєприпаси? Так. Да. Вже за кілька хвилин чуємо, як працює ворожа авіація. Ось іще. Це друге робота. Зараз десь дивиться по вишках, де там не розвивається. Вони, виходить, за ті години вискочили, насипали і... Бої довкола Бахмуту не стихають ні на хвилину. Мінометникам надходить наказ відкрити вогонь. Хлопці миттю беруться за роботу, наводять міномет і чекають на команду. Ми йдемо, поки вони підійдуть, спілкуються. Українські мінометники не стріляють квадратами, як це роблять окупанти. Кожен постріл має вражати ціль. Давай, вогонь! Плюс! Вогонь! Плюс, плюс! Постріл! Мінометники здійснюють постріл за пострілом. Заряджай! Аби підтримати, аби підставити плече піхотинцю, хлопці знову і знову заряджають міномет. Не звертають уваги на зливу і болото під ногами. Звісно, за такої погоди працювати важче, але можливо. Тим більше, коли переконані, що кожен їхній снаряд – нищить ворожу піхоту. Таких пострілів хлопці здійснюють десятки на добу. Часом і самим доводиться працювати під обстрілами. Тільки на вогонь вщухає, хлопці продовжують свою роботу. Заряджаю! Постріл! Рознесли їх трошки. Робота по живій силі, по ворожій. Ну, це для нас це повсякденна робота. У перервах між роботою спілкуємося з мінометниками. Холодноярівців впродовж майже 5 місяців утримували Соледар. Тепер боронять Бахмут. Кажуть, бої за нього
важчі. Тут плотність, інтенсивність вогню більше, плотність вогню більше. І більше. Тут більше таке вже ми стояли, так сказати, в городських боях, ми стояли серед домів, серед хати, і тут бачили. Складалося таке враження, що вони нас осінюють. Нормально стоїмо, робимо те, що це наша робота. На цій ділянці фронту росіяни беруть кількістю як піхоти, так і боєприпасів. Окупанти не шкодують відправляти в атаки силу селену живої сили. Вони не жаліють своїх людей. Вони їх кладуть. Як Юрко казав, ми вже їх заїбсить, бля. Вони пхнуть і пхнуть. Росіяни зазнають величезних втрат у боях за Бахмут, проте штурмів не припиняють. Я не розумію, ми їх тупо косимо, кладемо штабілями. Все, так, слідуючі за ними йдуть. По тим же, що там лежать, вони йдуть, і я не знаю, це що вони. Складеться враження, що вони не думають, вони пхнуть, як зомбі атаку. Впродовж тривалого часу на обох флангах від Бахмута точилися цілодобові, майже безперервні бої. Українським армійцям вдалося виснажити окупантів. Тепер основні ударні зусилля ворог переніс у середмістя Бахмута. Мінометники переконують, готові й надалі надсилати окупантам аргументи 120-го калібру, допоки ті залишатимуться на українській землі. Їм Бахмут нужен, щоб пройти далі. Ну так, ну тут дорогу їм надо. Вони намагаються обійти Бахмут. Вони ну, на Бахмут теж вони багато кидають. Ну, питаються одрізати Бахмут, взяти в кільце. Ну, це не даємо, ми їм задобити. Дорога наша є, дорогу тримаємо, все. Зв'язок є. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. 5-й канал. Нагадуємо про